Цей підрозділ військової частини В-32-25, що дислокується в Хмельницькому, із початком антитерористичної операції першим поїхав захищати Україну. Уже й не перелічити, скільки разів їм доводилось їздити на схід. Живемо на метах, готуємо собі самі, у нас похідна кухня своя, построїли своїми силами лазню, тенісний стіл побудували, побудували клас для проведення занять. Тепло, світло, все у нас нормально. У зоні АТО бійці контрактники пробули 4 місяці. Зізнаються, повернутися до сімей мали б ще до Нового року, однак зустрічати свята їм довелося у солдатській родині. Проте з ялинкою та традиційними стравами. Ну, без салата олів'є ми якби не обійшлися. Салати, картошка жарена була, тобто м'ясо, там, котлети, ну таке, тобто як вдома всі святкують, так само було і в нас. Про бойові завдання хлопці не говорять ані слова та зізнаються, ситуація на сході напружена. Бойовики без перестанку гатять по українських позиціях, тож доводиться увесь час бути напоготові. В них працюють заборонені калібри, ну, наскільки мені відомо. У нас ця техніка відведена за ті межі, які встановлені Мінськими домовленостями. Хоч вони й не перший раз їздять на схід, проте кожне повернення додому для них теж випробування. Ми якби там знаходилися поза суспільством. У нас був свій замкнутий круг, і ми в ньому якби самі як в одному котлі варилися. Тобто так, повернутися сюди, треба звикнути до людей, звикнути до того, що вони десь переміщаються, є якісь проблеми. Однак повністю відійти від військових справ не вдасться. За період ротації бійці візьмуться за відновлення військової техніки, поповнять запаси продовольства та озброєння. І все це поєднуватимуть із тренуваннями, аби повністю відновити боєздатність до чергової поїздки на схід. Значить, ротація, згідно рішення начальника генерального штабу, проводиться на протязі 4 місяців. Оцей термін, який відведений, заходи вище перейменовані, вони будуть відповідно проведені в пункті постійної дислокації. А також військовослужбовцям підрозділу будуть надані чергові відпустки до виходу в район зосередження. Наразі прибулих бійців змінив черговий підрозділ 19-ї ракетної. На сході він теж пробуде як мінімум 3 місяці. Однак у військовій частині планують скоротити терміни бойових відряджень до 2 місяців. Та реальністю це може стати лише після доукомплектування частини новими вмотивованими контрактниками. Надія Драганчук, Іван Мовчан для інформаційного випуску.